Станом на 16-ту годину на дільниці 50% явка виборців. Порушень правопорядку тут зареєстровано не було. Виборці цієї дільниці із голосуванням не зволікали. Більшість прийшло віддати свій голос зранку. Черг до столів реєстрації та кабінок таємного голосування не було. На нашій дільниці зареєстровано 2201 виборець. На даний час проголосувало вже 1200 осіб. Тільки що повернулася група, котра ходила по домам, це непрацездатні люди. Таких осіб у нас 26. За порядком на дільниці стежать спостерігачі, представники місії ОБСЄ та довірені особи кандидатів у президенти. В їх обов'язки входить контроль за виборчим процесом. Зранку я в'їздив з моїми помічниками, вже близько 30 дільниць я в'їздив. Явка дуже висока, вже на обід десь приблизно 50% вже людей проголосували. Дільниця буде працювати до 20:00. До цього часу всі, хто ще не встиг дібратись до місця голосування, зможуть це зробити та обрати свого кандидата. Анна Ружін, Ігор Лук'яненко, телеканал «Центральний».